Коли почалися бойові дії саме в Донецьку, мені потрібно було евакуювати свою сім'ю до Одеси. Під час активних бойових дій я знаходився в Донецьку саме. І потім, коли вже неможливо було там бути, вже в останній день серпня я виїхав із Донецька. Тому для мене війна почалася з 2014 року і продовжується понині. Мы оказались в Буче, в самой гуще событий, когда Бучу обстреливали, бомбили, когда взорвали самолет «Мрия», когда бомбили Гостомельский аэропорт, и началась оккупация. Мы пробыли в Буче без света, без воды, без продуктов, без ничего неделю. И благодаря нашим воинам, вооруженных сил, разведчикам, они помогли нам выехать. Мы выезжали там по пересеченной местности. С первого дня войны работа, зрозумілих причин, зупинилась. Перший тиждень більшу частину часу я просидів у підвалі власного будинку під постійний гуркіт артилерії, ревіння ракет та розриви снарядів. Наступ окупантів зупинився за 2 кілометри від мого будинку. Розуміючи, що підвал суттєво відрізняється від бомбосховища, вирішив приєднатися до сім'ї, яка за один день до початку війни виїхала до Туреччини, а потім до Австрії. З Австрії переїхали до Хорватії. Весь час за кордоном не залишало відчуття незатребуваності, туга за своєю роботою. Тому 1 липня повернулися з дітьми до України та продовжили свою справу – операції, консультації, участь у конференціях, періодично перериваючись на перебування в бомбосховищах. Коли ти вночі відчуваєш звуки вибухів, коли все навколо тебе взривається, це дуже страшно. Тому, мабуть, перші часи страх, який Ми із Харкова евакуювалися вже на початку березня, тобто там в 5-6 числах. І буквально на наступний день наш дом влучила ракета. Все, що було на подвір'ї, все, що було вдома, перетворилося на сміття. Житло, про житло можна у Харкові можна було забути. Змінилось у житті багато чого. Найскладніше було прийняти рішення повернутися в Україну через 120 днів після вторгнення. Коли я повернувся і зустрів вперше пацієнтів у клініці після початку війни, це був момент абсолютного щастя. Тоді я зрозумів, що ми потрібні людям під час війни. Складно проводити кератопластики, якщо в цей час починається тривога. Я не маю можливості встати і піти в бомбосховище. До війни, до початку війни, до мая 2014 року, у нас було 4 клініки. Сейчас у нас, к сожалению, осталась одна клиника только во Львове. В Донецке была разграблена в 2014 году в сентябре, просто разграблена, разрушена. Потом была уничтожена и разграблена клиника в городе Торезе Донецкой области. Но а клиника в Мариуполе существовала до 2022 года, она очень успешно работала. Сейчас этой клиники тоже нет, потому что эту клинику, в здание попала авиабомба. І, в общем-то, клініки теж більше нет. На початку роботи, крім офтальмологічної допомоги, мабуть, ми надавали якусь психологічну допомогу, тому що приходило багато людей з звільнених під Києвом територій, де вони були в окупації, де вони бачили всі ці жахи, тортури, смерті своїх близьких. І вони приходили, і, мабуть, годину кожен пацієнт говорив про те, що він бачив. Мені 41 рік, і я за цей час тільки зараз бачу, наскільки ми всі поєднані одною метою. Тобто і пацієнти, і лікарі всі стали дуже, як то кажуть, ми всі разом йдемо до однієї нашої загальної цілі, до перемоги. Що мріє кожна людина, що живе в Україні, звичайно, тільки про перемогу. Ми всі чекаємо нашої 100% перемоги над ворогом. Наша остаточна перемога. Тільки одне. Перемога. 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 Перемога.